Мистецтво може не тільки надихати, а й бути корисним для навколишнього середовища, а матеріалом для арт-об'єкту цілком згодиться сміття. Саме така ідея виникла у цих дівчат. Мороз зовсім не завадив цим молодим людям простояти на вулиці цілу годину. Саша та Оксана до останнього чекають тих, хто принесе пусті пляшки, харчову плівку та старі радянські касети. Для когось – звичайне сміття, а для них – майбутній арт-об'єкт. Автор ідеї Оксана, і вона дуже довго думала о темі мутації, взаємодійстві чоловіка і середи. І вирішила створити нечто, щоб символізувало це, подумати об этом. Дівчата також розповіли, що за допомогою паяльника та ножиць із ось такого непотребу можна зробити щось прекрасне. Вони мають благородну мету – зробити внесок в очищення міста від сміття і привчити людей до його сортування. Знайшлися ті, хто проєкт підтримав та навіть взяв участь. Зараз дійсно, якщо наші містяни будуть дбати про те, щоб звільнити наше місто від сміття і дати йому друге життя, і знайти для цього додаткові робочі місця, то, знаєте, це буде і абсолютно нормально. Владислав розповідає, в офісі, де він працює, збирається десь 3-4 великих пластикових пляшки за місяць. Саме їх він і віддав дівчатам для арт-обробки. А ось що думають інші містяни про альтернативні способи привчити людей сортувати сміття? Є автомати в Германии, или где-то я такое читал, которые за пластиковые бутылки дают, по-моему, бесплатно то ли на проезд, то ли еще какие-то льготы, там, я не знаю, скидки. За то, что ты утилизируешь пустые пластиковые бутылки. Вот уже стимул. С детства, наверное, надо приучать. Я помню, ехала в автобусе, ехала бабушка с внуком. Внук ел конфеты, у бабушки пакет. Он спрашивает, куда бумажку? Бабушка, в окно. Вот с этого давайте начнем. Погодьтесь, мистецтво завжди займало особливе місце у житті людей. Воно має дуже велику силу та здатне доносити до нас головні життєві цінності. Можливо, цього разу воно теж подіє.